крім бесід. Новокахівчанка Марина Гребінська разом із мамою та тіткою живуть у модульному містечку на Київщині. У модулі 22 кімнати, розповідає жінка. Загальна кухня, душові, є дитяча кімната. З тимчасово окупованого Лівобережжя вони виїхали 27 вересня. Виїжджали ми через Мелітополь, Маріуполь, Новоазовськ, далі три російські області. На пункті пропуску людей було чоловік до 100. Це те, що пункт міг, так сказати, після проходження фільтрації, бесіди з ФСБ, це те, що пункт може пропустити. Процедура така, знаєте, дуже принизлива. Люди їдуть з зовсім маленькими крихітними дітками, які ще навіть немовлята зовсім зважуються на таку дорогу важку, тому що вже доведені до відчаю. Після того, як Нова Каховка була окупована російськими військовими, довелось переїхати у село Кринки до батьків. Чоловік Марини Олег Гребінський – учасник операції Об'єднаних сил. Він загинув 2014 року під Іловайськом. Про це, каже жінка, знали у місті. З обшуками російські військові прийшли і в дім батьків. Моя мама і мій відчим з 2014 року були членами громадської організації «Козацька варта». Вона була створена небайдужими односельцями. Вони допомагали Збройним силам, збирали кошти, готували обіди, збирали взагалі будь-що те, що могло допомогти ще тоді, з 14-го року, нашим воїнам при проведенні антитерористичної операції. І вже з початком повномасштабного вторгнення до моєї мами в дім прийшли окупанти з обшуком. Це було 28 квітня 2022 року. Як вони пояснили, вони шукають зброю і військову форму. Їх будинок у Кринках потрапив під обстріл, загинув відчим. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС, розповідає Марина, від оселі не лишилось нічого. Ми спостерігали за рівнем підйому води. Річка від нашого двору знаходиться метрів 50, але вода піднімалася. І потім, коли вже вона підійшла до самого двору, ми зрозуміли, що потрібно виїжджати. Коли зійшла вода і ми повернулись туди, де раніше був дім, в якому я народилася. Дім моєї бабусі і мого дідуся. Від нього залишилася тільки купа каміння. Родина переїхала у будинок знайомих у Дніпрянах. Жили під обстрілом російських військових. Часто без електрики та води, з мінімальним доступом до ліків. Вимоги отримати російський паспорт змусили прийняти рішення про виїзд, каже Марина. Зараз Марина відновлює здоров'я і планує влаштуватись на роботу. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.